Ректор Харківського національного аграрного університету імені Докучаєва Володимир Пузік дочитує лекцію. Він, як і студенти, з нетерпінням чекає старту туристичного зльоту, який вже став доброю традицією цього вузу. До головного корпусу ХНАУ підтягуються команди, і відразу починається словесний бій. Володимир Кузьмич відзначає, приємно спостерігати за студентством, настільки запаленим жагою до перемоги. Всім желаю удачно провести время, віддихнути, а пусть победить сильніший. Удачі! Після привітання ректора сім команд першокурсників вирушають на туристичний зліт. Привал влаштовують серед мальовничих краєвидів, які знайомі вже не одному поколінню випускників ХНАУ. Ось за цей кубок змагаються сьогодні учасники туристичного зльоту Харківського національного університету імені Докучаєва. Перетягування канату, найсмачніша польова кухня та творчі конкурси. Першокурсники університету вкотре довели. Тут цікаво не тільки навчатися, але й проводити дозвілля. На якому факультеті вчаться найталановитіші, найкмітливіші та найвитриваліші першокурсники, визначали за допомогою конкурсів. Заради перемоги новоспечені студенти були готові на все. Ми дуже багато тренувалися, було надто цікаво. Нас тренували дуже гарні наставники, вони нас добре підготували, вони раніше участвували, тобто вони знають своє діло і нас навчили добре. Хороша компанія і правильне місце для відпочинку. Ну, мы уверены в себе, мы же эконом, выиграем все конкурсы, безусловно. Мы собирались и репетировали каждый вечер, занимались, играли в крокодил, готовились к конкурсам, физически развивались, пели песни. Мы ставим себе цель только победить и не рассматриваем других целей. Мы планируем быть самым сильным в спорте. Во всех конкурсах мы планируем быть сильным. Мы все сделаем для того, чтобы перемогти. Мы лучше! Оцінювали першокурсників суворо журі. Судді відзначили, студенти підготувалися дуже добре, тому оцінювати було важко. Як студенти підготувалися, форма їхня, як речовку вивчили дружно, що стосується там, ну, їх НАУ, що вони посвящають свої речовки, плюс, як вони підготували свої плакати, конкурс капітанів, як сплочена команда. Капитана понимают, как они подготовились. То есть некоторые, конечно, с полуслова, некоторые там очень долго. И судьи, и гости свята, и студентство найбільше чекали останнього конкурсу. На ньому визначали, який же факультет в університеті знає рецепт найсмачнішої польової каші. А головне – уміє її готувати. Факультет лісового господарства довірив готувати кашу Сергію та Віталію. Рецепт хлопці в секреті не тримають, бо впевнені – приготують найсмачнішу. У походи майбутні лісівники ходять часто, і готувати смачно у польових умовах вже встигли навчитися. Інгредієнти такі, от у нас м'ясо, зараз там котелочку тушиться, ми режемо мелко картошечку, пшона у нас є 2 кілограми. Спочатку ми тушимо м'ясо з приправами, робимо зажарочку туди, щоб воно так було вкусно, добре. Потім це заливаємо водичкою, додаємо картошечки і трошки там десь минут через 5 кидаємо пшено. В кінці додається зажарка, спеції там по вкусу і соль. Переможцями за результатами усіх конкурсів став факультет обліку та фінансів. Друге місце розділили агрономи та лісівники. Этот слет туристический позволяет сдружить первый курс, позволяет им проявить себя, обозначить свое место в университете и в последующем влиться в семью университета и занимать активную позицию. Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва – це одна велика сім'я. Традиційний туристичний зліт зробив її ще міцнішою. Адже головною у ньому була не перемога, а дружба. Любов і незабутні емоції, які учасники забрали із собою на пам'ять про студентські роки.